подразделение. Частная военная компания. Вас забрали, вагнеровцы, из тюрьмы, да? Да. И типа обучали. Чат ЧВК, частная военная компания, Вагнер. Привіт, це Бігос Інфо, мене звати Анастасія Усенко, а це відео з російськими полоненими. Але вони не кадрові військові чи мобілізовані. Це найманці російської приватної військової компанії «Вагнер», які приїхали воювати в Україну. Вагнерівці воюють проти нас ще з 2014 року. За даними СБУ, вони брали участь у боях за Дебальцево і Луганський аеропорт, збитті Іл-76 з українськими десантниками над Луганськом – у 14-му. Нині ця кількість зросла в рази і оцінюється вже у кілька десят тисяч. Але є нюанс. Якщо на початку створення це нелегальне угрупування мало імідж добре тренованих бійців, то зараз вагнерівці – це засуджені з російських в'язниць, яким квиток на війну в Україну пропонують в обмін на свободу. Набирають зеків, які використовують тупо як м'ясо. Шлють їх вперед, да і все. Ніхто їх не вважає. Як вийшло, що військове формування, яким лякали світ, нині вербує зеків по російським колоніям? І що взагалі таке ця приватна армія Путіна? Про це і поговоримо у сьогоднішньому випуску. Олександр Сосовський – офіцер Збройних сил України. Минулі два місяці він воював на Бахмутському напрямку. Лише його група за цей час взяла у полон десяток вагнерівців. Вони всі розповідають, що до них, там, якщо це зеки, до них на зону заїжджала людина. Хтось знає, що це Пригожин, хтось не знає, що це Пригожин. Ну, 70% з них казали, заїжджав Пригожин, шикував там всю зону, він розповідав, що їх чекає, що це війна на Донбасі, от саме так, от на Донбасі, вони говорять, за наш Донбас. Обіцяють амністію, там через якийсь час хтось говорив півроку, хтось говорив рік. Пригожин – російський бізнесмен, наближений до Путіна. Я представник воєнної компанії, навіть слышу, ЧВК «Вагнер» називається. Це відео з'явилося публічно у вересні. На ньому Пригожин у російській колонії в Республіці Марій-Ел вербує ув'язнених на війну в Україну. Вам таке ж відношення іноді ще більш лояльне, ніж тим, хто мене воює по багато років. І пройшли десятки воїн. У 90-х він починав у Росії з ресторанного бізнесу. Його заклади відвідували російські політики, зокрема і Путін. З ресторанів логічно виник кейтеринг. Компанія Пригожина «Конкорд» займалася організацією харчування для верхівки Росії. Зокрема і російського диктатора. За це Пригожин отримав прізвисько «Повар Путіна». Всі мої повара – сотрудники Федеральної служби охорони. Вони люди воєнні. З роками ресторатор Пригожин розрісся до найбільшого постачальника харчування для російського Міністерства убивств, російських тюрем і московських шкіл. Ще одне його творіння в інтересах Путіна – це фабрика тролів, саме та у мікрорайоні Ольгіно. Це і ботоферми, які займалися атаками на опонентів російської влади та написанням хороших постів і коментарів про Путіна. І технологи, які організовували інформкомпанії і навіть протести в інтересах Росії за кордоном. Офіційно це працювало під виглядом компанії «Агентства інтернет-іслєдованій». У США цій фабриці тролів і персонально Пригожину висунули звинувачення у втручанні в американські вибори на користь Трампа. А ще у Пригожина є будівельний бізнес. Компанії з його орбіти будували військову базу у Валуйках на кордоні з Україною і військове містечко в Омській області. Так от, у травні 14-го багатопрофільний товариш Путіна Пригожин заснував приватну армію «Вагнер». Він зробив це, щойно Росія розпочала війну проти України, окупувала Крим і частину Донеччини та Луганщини. Пригожин довгий час заперечував, що має стосунок до «Вагнера». Навіть судився з розслідувачами з «Белінгкет» у лондонському суді. Але повномасштабне вторгнення і поразки Росії на фронті все змінили. Пригожину довелося особисто вирвати
вербувати криміналітет по колоніях. І у вересні 2020-го він вперше публічно визнав, що є засновником приватної військової компанії «Вагнер». Тогда я полетел на один из полигонов и занялся этим сам. Сам почистил старое оружие, сам разобрался с бронежилетами и нашел специалистов, которые смогли мне в этом помочь. С этого момента, 1 мая 2014 года, и родилась группа патриотов, которая впоследствии приобрела название БТГ «Вагнер». З 15-го року наймані вбивці Пригожина з'явилися і в інших збройних конфліктах, де Росія мала свій інтерес. Ми зустрілися в Пальмірі. В старом городе. Ливийская национальная нефтяная корпорация сообщила, что наемники въехали на месторождение Эль-Шарара в колонии автомобилей. Так встречают российские танки в Банги, столице Центральноафриканской республики. Тоді ж патріотичні російські вбивці прославилися неабиякою жорстокістю та воєнними злочинами. У Сирії вони зафільмували, як знущаються над цивільним чоловіком, забивають його кувалдою та відрубують йому руки лопатою. Бойовики Вагнера офіційно не входять до Збройних сил Росії, а саме військове формування не має жодного юридичного статусу. Але має необхідне сприяння. Тренувальна база вагнерівців розташована на території Міністерства оборони Росії, де дислокується бригада спецназу Головного розвідувального управління Росії. До повномасштабного вторгнення Служба безпеки України оцінювала кількість вагнерівців, які воювали на Донеччині та Луганщині, у 5 тисяч осіб. Нині наші спецслужби вважають, що їхня кількість зросла до 20-25 тисяч. Таку оцінку ми почули у листопаді 22-го. А публічна оцінка американської розвідки наприкінці грудня становила вже 50 тисяч бойовиків. Але забезпечена ця кількість у дуже специфічний спосіб. Раніше набір до Вагнера був непублічним. Ніяких оголошень про вступ у приватну армію, що існує поза законом. Переважно особисті рекомендації. На потенційних найманців чекала спецперевірка. І спецфізпідготовки, медогляд, співбесіди з фахівцем внутрішньої безпеки компанії. Для декого був поліграф. Зараз набір до групи Вагнера суттєво спростився. Організатори занизили критерії, спростили подачу документів, а рекламою вступу у бойовики засипані російські соцмережі. Вакансії, телефони, цілі рекламні ролики. Ще Вагнера під'їдуть. Влітку 22-го керівництво вагнерівців взагалі почало особисто агітувати російських ув'язнених. Відтоді представники Пригожина або персонально він регулярно відвідують колонії із пропозицією «Поїздка на війну в обмін на свободу». Після того, як я вам все розкажу, пройде собеседування. Короткое время я буду на ньому, потім остануться несколько чоловік, які з вами в течение 2-3 часов проговорят з кожним. Посмотрят в глаза, зададут несколько вопросов. Засудженим пропонують воювати півроку. Саме воювати. Відразу на передовій. Якщо виживуть, повертаються до своїх родин, а не у в'язницю. Пригожин зі старту попереджає, 80% з тих, хто погодився, живими не повертаються. Вербувальників цікавить певна вибірка в'язнів. Засуджені за убивства, наркоторгівлю, рідше за зґвалтування. До співбесід з приватною військовою компанією не допускають лише засуджених за політичними статтями. Що ж, а давайте тепер трохи поглянемо, із кого зараз складається приватна армія товариша Путіна. Константин Кисельов – засуджений за вбивство, а з вересня 22-го – найманець Вагнера. Скажи, Антону, то что, ну вот я командир группы, блядь, пусть хоть гордится надо мной немножко. Не знаю, доживу, не доживу, но как бы жестко здесь. Це відео Кисельов з передка записував для своєї дружини Анни. Кисельова засудили у 2017-му на 9,5 років за вбивство двох жінок. Як стає зрозуміло із судового вироку, п'яний Кисельов прийшов до знайомої і накинувся на одного з гостей за те, що йому довго відкривали двері. Коли власниця квартири вступилася за товариша, Кисельов вдарив її по голові дерев'яною палкою, згодом схопився за ніж і наніс близько 30 ударів.
Ще одну жінку, яка була свідком жорстокого вбивства, Кисельов задушив. Засуджений відбував вирок у колонії суворого режиму номер 6 Республіки Марій-Ел. Саме туди у вересні приїздив вербувати зеків Пригожин. На відео, записаному вже на Донеччині, Кисельов розповідає дружині, що він єдиний із 15 бойовиків, вижив під час бою на Бахмутському напрямку та став командиром групи. Танька, я тобі обіцяв, що повернусь, значить повернусь, нікуди я не дінусь. Іначе не а так, жив, не ранен, нічого. Один із 15 залишився, коротше. Російські журналісти, посилаючись на власні джерела у колоніях, написали, що Кисельов отримав особисто від Пригожина орден за мужність за те, що вижив. Я прямо з передка. Вон тут у мене ззаді розрив, зривається все, блядь, так що. У соцмережах найманцям Вагнера обіцяють по 240 тисяч рублів на місяць за участь у війні в Україні. Це десь по 3 з гаком тисячі доларів – готівкою або на карту родичам. Однак частина російських найманців жалілася нашим бійцям, що обіцяних коштів вони не бачили. Всі, особливо зеки, говорять, що їх, іншими словами, обманули. То їх так, ну, і розуміють. Спочатку заманити, дати хоч щось там понюхати, і вони думають, о, раз хоч трошечки дають, то їм, напевно, так і буде продовжуватися. Але насправді... Тобто найманцям обіцяють зарплату більше, ніж у солдата регулярної армії. Але подекуди тільки обіцяють. Іван Вахонін – ще один російський засуджений, який з колонії потрапив до групи Вагнера. Поїхав на війну в Україну та загинув тут. Вахоніну було 30. Проживав у місті Іваново за 300 кілометрів від Москви. 3 роки тому його засудили на 13 років за торгівлю наркотиками. Із рішення суду стає зрозуміло, що Вахонін – досвідчений наркоторговець. Він і замовляв наркотики, і зберігав їх у себе вдома, був кур'єром-фасовщиком, він же був і закладчиком, і на додачу ще й залучав інших до розповсюдження і давав вказівки, що куди і скільки. В процессе скрытого наблюдения за фигурантами полицейские убедились в том, что имеют дело с натуральными наркоторговцами. Цікаво, що до того, як потрапити у в'язницю за торгівлю наркотиками, Іван Вахонін був активістом громадської організації, яка намагається співпрацювати з російською міліцією, тобто запобігати правопорушенням. Так запобігає, що її активіст почав торгувати наркотиками, а потім поїхав на війну вбивати українців, аби вийти з в'язниці. Вахонін загинув 4 жовтня. Про його смерть у соціальних мережах написав батько. 4 октября в ході контртерористичної операції прервалась життя Вахоніна Івана Алексєєвича. Прощай, син! Батько Вахоніна – активний користувач однокласників, але до смерті сина взагалі майже не розповідав про нього у соціальних мережах. Ну, власне, а чим тут пишатися? Єдине спільне фото у 2011 році зі шкільного випускного. Все. Наступна згадка про сина аж у 2022-му, коли той поїхав найманцем на війну в Україну та помер. Пізніше батько вагнерівця написав ще один пост. Розлютився, що місцевий губернатор не дозволив поховати сина з почестями. Біда в тому, що добровольці, казаки, члени ЧВК воєнослужащими не являються. Так, вагнерівці взагалі існують поза російським законодавством, але Путіну подобаються, тому і існують. Нейтан Ніренда, 22 роки, загинув в Україні ще у вересні. Теж потрапив на війну із російської в'язниці. Нейтан народився у Замбії. У 2019 році отримав державну стипендію і за програмою студентського обміну потрапив у Москву вивчати проєктування ядерних установок у Московському інженерно-фізичному інституті. Студента заарештували у Московському парку, коли той робив закладки з наркотиками. У судовому рішенні сказано, що у 2020 році африканський студент шукав роботу в інтернеті. Йому зателефонував чоловік та запропонував підробітку кур'єром. Доставляти треба було розвлекательні товари. За кожну таку доставку Нейтан отримував на карту 200 російських рублів. У квітні 20-го року африканський студент отримав вирок – 9,5 років за ґратами у російській в'язниці. У коментарях журналістам родина загиблого окупанта розповіла про його останній дзвінок.
Он сказал тогда папе и маме, я больше не в тюрьме, но то, где я нахожусь, это секрет. Это вызвало у моих родителей, да и у всех нас, большое беспокойство. Мы знали, что он заключенный в чужой стране, где у него нет никаких прав. Мы очень тревожились по поводу происходящего, но он не мог раскрыть подробности, а родители не стали его вынуждать. Публічно про його смерть повідомили через кілька місяців після загибелі – у листопаді. Офіційне повідомлення з'явилося на сторінці Міністерства закордонних справ Замбії. Зважаючи на цей дуже сумний розвиток подій, уряд Замбії звернувся до російської влади з проханням терміново надати інформацію про обставини, за яких громадянин Замбії, який відбував ув'язнення у Москві, міг бути завербований на війну в Україну і загинути. Пригожин відреагував на загибель студента. Заявив, що особисто спілкувався з ним перед відправкою на війну в Україну. Да, я хорошо помню этого парня. Я общався з ним в Тверской області. До речі, в оголошенні про набір до Вагнера вказують необхідний перелік документів, з якого стає зрозуміло, що беруть найманцями не лише росіян, а й громадян інших країн. Список документів. Первое. Паспорт любой страны, кроме Евросоюза, НАТО и Украины. Російська влада так і не висловила жодної публічної позиції щодо засудженого африканського студента, який загинув на війні Росії проти України. Олексій Брисін – ще один найманець приватної військової компанії «Вагнер», який загинув в Україні під Бахмутом. Знайомі навіть виклали в мережу довідку про смерть. Жив у містечку Коломна – це 120 кілометрів від Москви. І теж пішов убивати українців з колонії. Вперше Олексія засудили у 2015-му за крадіжку. Разом з товаришем той вкрав декілька пляшок алкоголю у супермаркеті. Вдруге Брисін отримав термін у 2021-му за вбивство. Профіль самого Брисіна у соцмережах закритий, але кілька його фото можна побачити на сторінці цієї жінки, ймовірно, дружини. Вона теж публікувала пост про загибель чоловіка. «Ми слишком спішили жити, вірили в чудеса і іскренні любили». Вона постала фото та сумні пісні кілька тижнів після загибелі Брисіна. Матір окупанта Ельвіра Брисіна також опублікувала в Однокласниках новину про загибель сина, а вже за кілька тижнів засипала сторінку своїми фотографіями. У листі, який публікувала матір Брисіна, вказано, що її син посмертно нагороджений медаллю за отвагу. Лист відправила така собі міжрегіональна общественна організація «Ліга защити інтересів ветеранів локальних воєн і воєнних конфліктів». У листі є підпис та початка. Підписаний документ Андрієм Трошевим. Трошев – один із керівників приватної військової компанії «Вагнер». ЄС і Британія наклали на нього санкції саме за участь у цій приватній армії. Українські аналітики дослідили, що листи такого змісту про загибель і посмертну нагороду із такими шапками та за підписом Трошева з осені 22-го року регулярно публікують родичі засуджених найманців Вагнера. Подібний лист опублікували у мережі щодо загибелі ще одного російського засудженого найманця Євгенія Царькова. Його засудили на 2 роки за крадіжку мобільного телефону. Дата у листі – жовтень, вихідний номер – 364. Лист про загибель Брисіна датований всього 2 днями пізніше і має вихідний номер 454. Аналітики припускають, що вихідні номери – це може бути кількість загиблих вагнерівців, які поїхали на війну в Україну з російських колоній. Ще один такий лист про загибель засудженого найманця отримали родичі Владислава Іванушкіна. 21 рік проживав у Тульській області. Влітку 21-го Іванушкіна засудили за збут наркотиків на 13 років. Він продавав наркотики через Телеграм і самостійно робив закладки. Свідчення у суді дали більше 10 його клієнтів. У день вироку, коли Владислав Іванушкін поїхав у в'язницю на 13 років, його сестра у соцмережах написала пост з підбіркою спільних фотографій. «Родной мой братик, я люблю тебя, жду». За рік, 17 вересня 22-го, сестра Іванушкіна вітала його з днем народження. Очевидно, що у цей час він вже був найманцем і відправився на війну в Україну. «З днем рождения, мой братик, наш воин! Пусть время там у тебя мчится быстро! Желаю тебе сил, упорства, терпимости, здоровья и решительности!»
Про загибель найманця також написала сестра у жовтні. Проявляя самоотверженность и отвагу, успешно выполнил поставленную задачу. В бою был смертельно ранен. Ты наш воин, наш герой. Мы всегда будем помнить тебя. Твой поступок не каждый повторит. Лист про загибель окупанта підписаний все тим же російським полковником Трошевим, датований 13 жовтня і має вихідний номер 458. Це найбільше число зафіксоване у верифікованих листах Трошева восени 22-го. Автомати здесь внутри. Я под глаз, обычный спасатель. Получается, фирму устраивают на нефтяные платформы. Либо охранниками, либо обслуживающий персонал. А я водолаз, так як я учився на водолаза, і маю корочки водолаза. А це ще один полонений вагнерівець Роман Рибаков. Але він потрапив на війну в Україну трохи в інший спосіб – не з в'язниці. Шукав роботу в інтернеті. Інтерв'ю з ним і ще кількома полоненими вагнерівцями записав Володимир Золкін. Це не єдиний приклад, коли росіяни шукали роботу охоронцям і потрапили у Вагнер. Там є безліч охоронних компаній, через які вони наймаються. Наприклад, є охоронна компанія «Редут». Так, після цієї компанії «Редут» вони потрапляють у «Вагнер». Яким чином це відбувається? Вони влаштовуються працювати на будь-яку цивільну навіть роботу. Наприклад, там один був, хотів дресирувати собак, тому що він цим займався раніше, а інший раніше був водолазом. І, будучи водолазом, він виїжджав багато разів на вахти. Спілкуються позивними, один з одним бояться про щось говорити взагалі. Один про одного майже нічого не знають. Там їм оголошується одразу, що підеш не туди, або ти можеш, в принципі, одразу йти додому, але ну, далеко ти не пройдеш. Прямим текстом їх просто застрелять. Такі способи вербування через мережу вагнерівці використовували навесні 22-го. Зараз концентрувалися на агітації переважно ув'язнених. А якщо повернутися у попередні роки, то на початку вагнерівці ще намагалися вербувати професійних військових і силовиків. Їхній командир Дмитро Уткін – колишній спецназівець ГРУ РФ. До слова, сама приватна військова компанія названа його колишнім позивним. Згаданий раніше Трошев, той, що тепер підписує листи загиблим зекам, полковник міліції у відставці. Їхні перші підлеглі до того, як стати бойовиками Вагнера, були солдатами російської армії, десантниками, артилеристами, зв'язківцями. Потрапляли до найманців групи Вагнера і колишні українські силовики. Геннадій Фетісов, екс-беркутівець, який втік з України до так званої ДНР, підтримував псевдореспубліку, а зараз воює в складі Вагнера проти України. До слова, наша розвідка у 2020-му проводила знамениту операцію. Виманила 30 вагнерівців, зокрема і Фетісова, з Росії її хотіла затримати. Літак із ними мали примусово посадити у Києві. Але Банкова, за даними Bellingcat, відклала ключовий момент операції – екстрену посадку борта – через угоду з Москвою про припинення вогню на Донбасі. І вагнерівці, які таки приїхали до Білорусі, не вилетіли далі, як планували наші спецслужби. Натомість їх помітило і затримало білоруське КДБ. Українська операція зірвалася, а Лукашенко повернув найманих убивць Москві. Отже, у 2022-му російські вагнерівці остаточно перетворилися на приватну армію, що складається переважно із засуджених. За даними американської розвідки, озвученими наприкінці року, 80% групи Вагнера нині набрана з російських в'язниць. Кашники, кашники. Кашники – це що? Це вольні. Хто це вольні? Ну, самі, які йдуть зі свободи, наймаються туди. Ага, а кашники хто? А кашники – це зеки. Ага. Яких привезли з зон. Їх або просто відправляють в розвідку м'ясом, або доручають їм логістичні задачі. І логісти, вони самі так називали, ми там, ми логісти. Тобто, зазвичай це якісь наркомани, того, що вони там 50 метрів до, там, наших, цих, до наших окопів, вони можуть йти стоячи, щоб там донести до своїх пляшку води. Тобто, ну, тому, але їм вони не їдять, вони тільки п'ють воду. Сигарети, і їм треба поповнювати ту речовину, яку вони вживають.
цих лагістів чи інших там зеків, вони кидають як 200-300, їм все одно, вони там майже не евакуйовують їх. А якщо поранений чи вбитий хтось із там важливий їм, вони можуть покласти 20 чи 30 оцих зеків, але спробують витащити, витягнути там свого якогось товариша. Перші — це дійсно були люди, яких дурили. Тобто це люди, які йшли найматися в якісь охоронні групи і щось там водолазом там не занурюватися. Далі почали з'являтися ашники оці все більше і більше. Це ті, яких схилили за допомогою грошей. За допомогою. Тобто це вже чисті, 100% наймані вбивці. Кожен з яких, звісно, що буде розповідати про те, що він же ж не знав, що тут війна. І там є ось ці вагнерівці, які бешники, які бойові, да, яких дуже важко там взяти в полон, тому що вони, в принципі, виконують роль, наскільки я розумію, заградотрядів для всіх інших. Для ашників, яких там обманули, чи вони не обманом пішли, вони розуміли, куди пішли. В цьому також досить складно розібратися. Тренд, закладений Пригожиним влітку, триває і зараз. Нових вагнерівців досі збирають по російським тюрмам. За вересень-жовтень кількість російських в'язнів у колоніях зменшилася на 23 тисячі осіб. Навіть під час найбільш масових амністій із російських в'язниць не виходило так багато засуджених. Дані за листопад-грудень не публікували. Однак тур по в'язницям керівництво вагнерівців продовжило і в грудні. Вони йдуть в Україну вже не сотнями і навіть не тисячами. Я думаю, це десятки тисяч. Ну, просто вдумайтесь. Десятки тисяч м'яса, яке постійно заміняється іншим м'ясом. Навіть на тому бахмутському напрямку. Да? Зараз ми чуємо, що там дуже і дуже складно. Ну, там дуже і дуже складно, тому що вони це м'ясо не шкодують. Зараз їх відправляють переважно на один напрямок – на Донеччину. У тому числі на Бахмут та Соледар, за які вже кілька місяців точаться важкі бої. Пригожин хоче показати там своїм старшим друзям, що його робота, там, його там, стратегія ефективна. Там, в порівнянні з регулярними військами, які зараз майже ніде нічого не роблять, тобто вони стоять там в якійсь обороні, а тут вони просуваються, тобто тим більше є ця так звана лінія ЧВК. Я думаю, що він хоче показати, дивіться, там нічого не відбувається, а в нас є результат. Для чого нам оце? І очевидно, що дії з мобілізацією ув'язнених Пригожин не почав би без схвалення Путіна. Отож, підсумовуючи. Кількість вагнерівців на війні в Україні, попри їхні втрати, продовжує зростати. Наприкінці 2022 року, за даними Головного управління розвідки України, до ОПВК «Вагнер» почали набирати засуджених навіть з тяжкими інфекційними захворюваннями – ВІЛ та гепатитом С. У листопаді наші розвідники оцінювали склад цієї ПВК, залученої до війни проти України, у 25 тисяч осіб. Пізніше, наприкінці грудня, пролунала офіційна оцінка американської розвідки. Вона вдвічі більша – 50 тисяч. Джон Кірбі, речник Ради нацбезпеки США, також заявив, що за їхньою інформацією, Пригожин витрачає більше 100 мільйонів доларів на місяць на фінансування приватних убивць, що вторглися в Україну. У тому числі вагнерівці, за даними Сполучених Штатів, закупили озброєння у Північної Кореї. Про що може свідчити швидкий і хаотичний набір до групи Вагнера усіх, до кого можна дотягнутися? З одного боку, такими кроками росіяни мовчки натякають на власну безвихідь. Поразки російської армії доводиться прикривати кількістю нового гарматного м'яса, жертвуючи іміджем засекречених, професійно підготовлених бойовиків. Тепер Вагнер – це нелегальна армія зеків, майже відкрито завербованих у колоніях. І рекламні ролики, якими у Росії намагаються повернути вагнерівцям колишній образ, вже не здатні його змінити. Разом з тим, це свідчить, що ворог все ще намагається знайти вихід і уникнути остаточної поразки. Знаходить нове гарматне м'ясо і звозить його в Україну. Ймовірно, навіть купує для нього додаткову зброю у таких же диктаторських режимів. І це та реальність, з якою ми увійшли у Новий рік. Там ті вагнеровці,
там ще недавно було, місяць назад, як вони проривалися. Виходять теж, нас тут такого виходили, теж ми їм отвор дали. Да. Відбиває. Вони собі, типа, вийшли, йдуть собі спокійно навіть, хоч би хни. І тоді, як почали по їх паляти і все, і з тих пір вони вже так не висовуються. Але не втрачаємо віри в Україну і в наші Збройні Сили. Завдяки ним ми можемо розповідати, зокрема, і про те, що насправді тепер являють собою приватні убивці Путіна Пригожина. І пам'ятаємо, що найкраща інвестиція цього року – донат на Збройні Сили України. А я особисто прошу вас долучитися до одного дуже важливого збору підрозділу радіоелектронної розвідки. Потрібна надійна і хороша автівка. Тож ми збираємо на неї кошти. Донатити можна на банку в описі під цим відео, і я буду вам дуже вдячна за вашу допомогу. До зустрічі у наступних випусках!